Я зареєстрував проєкт рішення про припинення повноважень Чернігівського міського голови. Доповідав на всіх комісіях, які були до сьогоднішньої, ще сьогодні буде одна комісія. І за наслідками цих розглядів в комісіях, питання про припинення повноважень міського голови завтра на сесії розглядатися не буде. Десь аргументація депутатів міської ради про те, щоб всі ті зауваження, які були викладені чи озвучені на комісіях, про порушення міським головою законів України, про невиконання ним повноважень Чернігівського міського голови, викласти на папері, дати ще депутатам час з усім цим ознайомитись, для того, щоб рішення було законне, виважене, і відповідно воно буде розглядатись, мабуть, вже на черновій сесії. За цей час, за тиждень я маю підготувати це все в письмовому вигляді, тому що всі ті рішення, порушення закону, які були, вони ж мають, це не просто слова, це рішення судів з конкретними датами, з конкретними сумами збитків, нанесеними цими рішеннями. У них є дати, номери, треба це все звести, оце все обґрунтування в один документ, надати на розсуд громадськості і депутатського корпусу. Тому друге питання, яке було, воно буде або перенесено на червень, або просто не взяти за основу, відповідно буде розглядатись в червні місяці.